Чи потрібно ділитися з дітьми інформацією про фінансовий стан вашої родини? Друзі, всім привіт! Мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі Батьківська кухня». Хочу поділитися з вами історією моєї клієнтки, 16-річного підлітка, яку вона дозволила використати для запису цього відео. Центр міста, мрячий дощ, дме прохолодний вітер. Сестра привезла молодшого брата на заняття, а сама чекає на нього, прогулюючись вулицею. Там, де в брата навчання, не завжди є місце для очікування. Дівчинка дзвонить мамі і питає поради, що робити в такій ситуації. Мама рекомендує знайти кав'ярню, зайти туди, щось замовити собі та почекати брата в комфортних умовах. Все логічно і нескладно. Тим більше, що мамина банківська картка якраз у дівчинки з собою. Однак виникає моральна дилема і дівчина починає міркувати. як же я витрачу гроші? З маминої банківської картки, якщо знаю, що грошей у сім'ї мало. Якщо знаю, що мама багато в чому собі відмовляє, і навряд чи вона запросто змогла б собі купити чашку кави з десертом у кав'ярні. Якщо знаю, що тато не працює, і вони з мамою часто й голосно обговорюють недостатній сімейний бюджет. Здавалося б, така проста ситуація, а стільки сумнівів начебто навіть внутрішня боротьба. Я дуже ціную тих людей, котрі топлять за навчання фінансової грамотності. Вважаю, що це важливо для всіх, але тут ситуація в тому, що дитина залучена до проблем дорослих, і тому вона вже якби і не дитина зовсім. А хто тоді? Третій, дорослий. Хоча ні, дитина. Погодьтеся, складна роль. Я пропоную дозволяти дітям залишатися дітьми хоча б до 18 років, згідно з Конвенцією про права дитини. Пропоную розділяти навчання фінансової грамотності та занурення у внутрішні фінансові сімейні проблеми. Якщо у вас є свої думки щодо цього, пишіть у коментарях із задоволенням прочитаю. Дякую за перегляд. Підписуйтесь ставте лайк, якщо було цікаво або корисно. До зустрічі у наступних відео.